В Івано-Франківську сьогодні відкрили Державний центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Донбас-Прикарпаття». Його створили на базі релокованого з Краматорська реабілітаційного центру. Директорка цього закладу Світлана Фоміна розповідає, що центр заснували у 2007 році. У лютому 2022 року через повномасштабне вторгнення окупантів заклад почали релокувати з Донеччини. Із вересня у приміщенні, яке їм надали в Івано-Франківську, проводили капітальний ремонт, а повноцінно працювати розпочали у січні 2023-го, розповідає Світлана Фоміна. За її словами, у закладі пройшли реабілітацію 70 людей з інвалідністю. Місцеві мешканці отримували послуги і без ремонту. Ми розставили обладнання в приміщенні пульмоцентру і, в принципі, ми вже працювали. На даний час у нас 50% працює колектива з Донеччини і 50% місцевих фахівців. Повністю ротація. 10% пацієнтів центру – військовослужбовці. Сьогодні – четвертий день реабілітації бійця Віктора Мурги. Чоловік розповідає, поранення отримав наприкінці весни минулого року. Відтоді, каже, лікувався і проходив реабілітацію у кількох медзакладах. У мене осколкове поранення, таке з важких, це нозі, біля розтрощений частково плюшовий суглоб. Воно якби вже зрослося, і зараз в мене період якби реабілітації. В зв'язку з хворобою, з важкістю поранення був на ВЛК, винесли рішення, непридатний і звільнений з військової служби. Реабілітолог Дмитро Зубенко розповідає, що кожен пацієнт центру проходить тут реабілітацію впродовж одного місяця. За цей час, каже медик, постарається відучити Віктора від ходіння з палицею. Ми зробили мету, ми до неї йдемо по напрямку. Здебільшого ми закачуємо м'язову поверхню, щоб м'яз допомагав суглобу, щоб суглоб тримався спокійно. Військовослужбовець Володимир розповідає, що в його легенях залишився осколок, але він йому не заважає. Каже, його курс реабілітації у центрі «Донбас-Прикарпаття» завершився, однак він чекає наступного. Тобто на рік, як інваліду війни, захистом батьківщини, дається дві реабілітації. То я приїду знову сюди. То до психолога без нього ніяк. Ну такий файний психолог у нас, навіть дві психологині. Ходив і туди. Усі пацієнти центру мають групу інвалідності, розповідає лікарка-фізіотерапевт Марія Кліщенко. Вони потрапляють у медзаклад згідно з електронним направленням. Немісцеві мають змогу проживати тут, каже лікарка. З фізіотерапевтичних процедур у нас використовується лазеротерапія, ультразвукова терапія, магнітотерапія, дарсонвалізація, різні види електролікування, електрофорези, електростимуляції. Леся Рибій розповідає, у січні 2023-го її чоловік вдруге переніс інсульт. З 15 травня вона перебуває з ним на реабілітації у центрі «Донбас-Прикарпаття». Починає рухати пальчиками на руці і трошки на нозі вже стоїть. Після лікарні треба 3 місяці, поки тобі дають групу, то є дуже довгий час і хтось втрачає то все, що було там набито в лікарні. Але добилися ми. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.